На Луганщині в оновленому ізоляторі тимчасового тримання впровадили систему Custody Records. Це система, в якій поєднали 5 елементів: роботу інспекторів з прав людини, електронну базу, належні умови тримання, нормативно врегульовані процедури та ефективний зовнішній контроль. Як зазначили поліції, мета системи – захист прав та безпеки як затриманих, так і поліцейських. Детальніше розкажемо в сюжеті. Це ізолятор тимчасового тримання у місті Северодонецьк, що на Луганщині. Після проведення ремонтних робіт приміщення ізолятора модернізували не лише євроремонтом, а й встановили оновлену цифрову техніку та впровадили сучасну систему Custody Records. Ми сьогодні оглянули територію ізолятора тимчасового тримання, підключення даної техніки, впровадження системи, яка вже працює і дає свої позитивні результати. Таким чином ми поступово впроваджуємо систему, а також покращуємо умови праці для самих поліцейських, а також умови утримання осіб, які тут знаходяться. Ізолятор тимчасового тримання – спеціальна установа поліції, де перебувають особи, яких затримали за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення або на підставі ухвали слідчого судді. У поліції кажуть, впровадження даної системи в ізоляторі дасть можливість працювати за світовими стандартами, зокрема, захищати права та безпеки як затриманих, так і поліцейських. За великим рахунком, ця система є в інтересах суспільства, в інтересах громадян, як тих, хто, можливо, потрапляє в такі заклади, будучи підозрюваних у скоєнні злочинів, так і працівників правоохоронних органів, які також отримують певні набагато кращі гарантії того, що вони не будуть звинувачені у якихось зловживаннях там, де їх немає. Ця система впроваджена Нацполіцією. У ній поєднали 5 важливих елементів – роботу інспекторів з прав людини, електронну базу, належні умови тримання, нормативно врегульовані процедури та ефективний зовнішній контроль. Все фіксується, все протоколюється, все зберігається. І ми сьогодні бачили, як це працює. Для міста, як Сєвєродонецьк, це величезний крок уперед. Чому? Тому що до сьогодні подібна інфраструктура встановлювалася тільки у великих містах. Зараз ця система йде і в менші міста, і це вже, власне, крок до повноцінного запуску системи Custody Records в масштабах всієї України. Нині подібна система працює і в кількох найбільших українських містах, зокрема Києві, Дніпрі та Харкові. Як повідомили в управлінні поліції, Custody Records почнуть впроваджувати в ізоляторах інших територіальних підрозділах Національної поліції по всій Україні. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».